Привіт! Цього літа під час карантину я і моя дівчина змогли потрапити в Іспанію, а саме в Мадрид. Це було круто, ми дуже багато ходили, гуляли. Я знімав досить багато різних кадрів, насправді без якогось жодного плану. Просто хотів щось знімати. І я б хотів спробувати скомпонувати ці кадри у якусь невелику відеоісторію. Я думаю, це будуть набагато кращі спогади, аніж якщо воно буде просто лежати, вкриватись пилом у якісь сотень папок у мене на ноуті. Хочу одразу відмітити, що це не був мій перший візит у Мадрид. Декілька років тому я вже бував там, але цей мені запам'ятався і сподобався особливо. В першу чергу через те, що це була перша мандрівка за довгий час, бо карантин, локдауни і це все. І насправді локдаун ще не закінчився, коли ми поїхали туди. Це були буквально перші дні, коли Іспанія відкрилась, і відкрилась лише для вакцинованих туристів, тому це був досить цікавий період підготовки. Ми дуже детально все планували, і нам, звісно, пощастило, і нам вдалося поїхати туди у цей зовсім не туристичний сезон. І це було просто чудово. Незважаючи на те, що це був червень, туристів не було взагалі. Ми пробули там декілька днів, постійно гуляли, і за весь цей час я почув не іспанську мову лише декілька разів на вулиці. І як мені здалося, це були якісь німці або хтось, хто говорить німецькою, хоча це не точно. У самий перший день ми пройшли 12 кілометрів, і перше, на що ми звернули увагу, це те, що на вулиці абсолютно всі носять маски. І не просто аби була, а правильно, з закритим носом, і навіть діти. Після Києва для нас це був трохи такий шок, і я реально не міг зрозуміти, чому в Мадриді так, а в нас не так. Як пізніше сказала жінка, в якої ми знімали квартиру, в Мадриді працював якийсь закон, який передбачав досить великі штрафи, якщо тебе зупинить поліція на вулиці, коли ти будеш без маски. Але у масці ходити було просто нереально жарко, але нам знову пощастило, і це правило, цей закон відмінили на наступний день після нашого прильоту. І тепер маска була обов'язково лише у приміщеннях та у великих скупченнях людей. До речі, жили ми у прикольній квартирі в центрі міста, з видом на песика, так що ми навіть не користувалися громадським транспортом, а просто всюди ходили пішки. Коштувала квартира $60 або 1650 гривень за добу. Незважаючи на з першого погляду карантинні настрої, місто було абсолютно живим і гуляти було одне задоволення. Вуличні музиканти, художники, граючи в шахи пенсіонери у парку Буен-Ретіро, та навіть трансформери на вулицях. Кришталевий палац був відкритий, але перебування там було дозволено лише в масках. Дуже гарне місце. В околицях було багато різних тварин, які жили там своє життя і намагалися усіма силами охолодитись. Але насправді охолодитись намагались не тільки тварини. Були помічені деякі вірдос, що намагалися охолодитись під прохолодним поливом дерев і газонів. Weirdos. А ще Мадрид, як місто, зовсім не підлаштований під електросамокати, яких насправді там досить багато. Вже в кінці дня ми хотіли під'їхати на них додому, але через вузькі вулички і велику кількість людей на них ми змогли проїхати лише кілька кілометрів, а потім вирішили їх просто кинути і піти пішки. До речі, ціни на електросамокати там нижче, ніж в Києві. 0 євро за розблокування і 0,01 євро за хвилину, що на той час було приблизно 33 копійки за хвилину. У другий день ми потрапили на місцеву барахолку під назвою Ель Растро, яка виявилася реально величезною. Місцями мені здавалося, що обнесли якийсь середньовічний замок.
Також по якійсь невідомій для мене причині на цій барахольці було дуже багато, прям дуже багато лего-чувачків. А пізніше в цей день ми пішли в музей Тисенна Борнемісса, де сподівались побачити картини Далі, яких, на жаль, у цей день не було. Хоча було багато чого іншого цікавого. Квитки, до речі, коштували 13 євро або приблизно 420 гривень за людину. І, до речі, на цей раз ми пройшли вже 16 кілометрів. На третій день, крім звичайних прогулянок, ми вирішили сходити в мадридський зоопарк. Для цього нам все ж прийшлось скористатися громадським транспортом, і ми купили квитки на метро. Обійшлись вони нам у 1,5 євро на одного, плюс 2,5 євро за транспортну картку, що поповнюється. Чесно кажучи, я не дуже любитель зоопарків, але цей мені здався реально непоганим і досить сучасним. Тварини виглядали доглянутими і досить щасливими. Це, мабуть, найкращий зоопарк з усіх, яких я був, хоча я був не в багатьох, але тим не менш. А ще він був найдорожчий. Квитки на двох нам обійшлись у 48 євро, що на той момент складало приблизно 1500 гривень. Це були круті 3 дні. На 4-й день ми вже збиралися, веселялися, їхали в аеропорт та летіли додому. Тож я майже нічого не знімав тоді. До речі, квитки нам тоді обійшлись по $13 на людину в один бік. Тобто $52 на двох у дві сторони, що на той момент було приблизно 1500 гривень. Що ж, я сподіваюся, це відео було для вас цікавим, можливо, ви знайшли щось нове для себе, або просто непогано провели ці 9 хвилин. Підписуйтесь на канал, лайкніть це відео, якщо воно вам сподобалось, та дякую за перегляд, побачимось!